Про ситуацію на Харківському напрямку фронту говоримо далі. Там, за інформацією Генштабу, впродовж вчорашнього дня росіяни 9 разів атакували неподалік Глибокого та Вовчанська. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією заступник командира артилерійської батареї бригади «Спарта» Національної гвардії України Максим Бобрусь. Пане Максиме, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Доброго ранку і вам. Розкажіть більше, яка ситуація зараз у зоні відповідальності вашого підрозділу, що відбувається там? Обстановка постійно змінюється. Ворог кожного разу намагається пройти, просунутися, намагається штурмувати, але також намагається міцніше закріпитися на зайнятих їм позиціях через те, що його спроби штурму або наступу дуже часто закінчується невдачею через нашу роботу та сил оборони України в цілому на цьому напрямку. Яку роль зараз? Так. Пане Максиме, чи чуєте нас? Я вас чую, так. Пане Максиме, розкажіть про роль артилерії зараз на цьому напрямку. Які функції зараз виконують артилерійські підрозділи сил оборони України? Артилерія виконує такі функції, як виконувала завжди, влучає ворога. Відмінністю, наприклад, цього напрямку є те, що ворог мало застосує бронетехніку. Ворог саме намагається просуватись піхотними групами. Та не просто піхотними групами, він просувається по одному, по двох, тобто робить ймовірне своє ураження менш ефективним. Артилерія складніше працювати по ворогу, коли він не скупчується, а коли йде окремо. Це касається також дронів ударних, це касається артилерії. Але ми відпрацьовуємо наші цілі. Ворог, він, звісно, навчається, як ми навчаємось, це не відміняє того, що ми маємо працювати, ми маємо влучати, то ми влучаємо, то ми працюємо. Пане Максиме, а можете розказати трішки більше про те, яких втрат завдаєте ворогу на вашому напрямку? Ви сказали, що ці штурми, вони не надто чисельні і не використовують багато техніки і броньованої саме техніки. Разом з втратами, про що ви можете розказати ще також про те, яку ще, можливо, техніку використовує ворог на цьому напрямку, окрім броньованої, яку не використовує? Специфіка наступу ворогу на цьому напрямку, як на мою думку, це те, що він намагається накопичувати сили, тобто піхотні сили, і не застосовуючи бронетехніку. Тобто він скупчується десь, наприклад, в зайнятій їм посадці, він скупчується і звідти через деякий час спробує вести штурмові дії. Тобто ми бачимо кожного разу пересування ворогу, він заходить невеликими групами, потім ми бачимо, як результат його наступ. Але, повторюсь, ми завжди бачимо, де пересувається ворог, куди він пересувається. Ми бачимо потенційні місця ураження, ми бачимо, де можна влучити. Ворог застосовує таку дуже важливу для нього і неприємну для нас техніку, це, звісно, авіацію. І авіація є великою, як на мою думку, є великою проблемою саме на цьому напрямку через те, що ворог постійно робить запуски керованих авіабомб. Та також дуже важлива техніка, будемо її називати так, це ударні дрони та розвідувальні дрони. Їх дуже багата кількість на цьому напрямку, особливо розвіддронів. Вони також постійно намагаються контролювати та бачити наші пересування, як намагаємося бачити пересування ворогами. Пане Максиме, а що потрібно, як обмежити, на вашу думку, ворога у використанні цієї авіації, а що потрібно зараз силам оборони України, аби мінімізувати ось цей вплив авіації, принаймні на цьому напрямку? Відповім я вам, напевно, так. Я артилерист, я не ППО, я не можу вам прокоментувати це питання. Це велика загроза для нас, це для нас велика є проблема, але коментувати його я не в змозі.
Дякуємо, пане Максиме, дякуємо за цю інформацію. Це був Максим Бобрусь, заступник командира артилерійської бригади, артилерійської батареї бригади «Спартан» Національної гвардії України. Нагадаю, ми говорили про ситуацію на Харківському напрямку. Там, за інформацією Генштабу, впродовж вчорашнього дня росіяни 9 разів намагалися атакувати неподалік Глибокого та Вовчанського.